Всі, мабуть, хто зварював профільні труби, зіштовхувався з такою ситуацією, коли профільну трубу потрібно приварити до пластини більшої товщини. І сьогодні я покажу, які ви допускаєте помилки, як їх уникнути та як їх виправити. Бо я бачив, що дехто показує типу «так не роби, а так роби». Ну, я вам скажу, що не буває такого із досвіду, працюючи з дітьми, що доходить з першого разу. Тому, якщо якісь дефекти виникли, потрібно знати їх, як виправляти. Такі з'єднання часто виникають при зварюванні стовпчиків для огорожі, підставок, ніжок для столів, а також якихось закладних деталей, на прикладі наших. Чому ж виникають шви, схожі на отакі? Не права. Хто зварював профільні труби, той знає, що струм коливається в діапазоні від 60 до 70 А. Тому давайте спробуємо. Отже, перша помилка. Труба зверху профільна, пластина знизу, так як потрібно. Електрод під кутом 45 градусів. Струм 65 А, так як для профільної труби. І зварюємо з невеличкими коливальними рухами. Що у нас виходить? Труба тонкіша, розплавляється швидше і ванна формується на ній. А от знизу це вже присадковий матеріал від електроду. Далі вже шов прогрівся і більш-менш щось виходить. Це все тому, що пластина у нас 4 мм і поглинає тепло. І не розплавляється. Тому логічно, що струму у нас не вистачає. Тому давайте виставимо 85 А, як для пластини. І електроди, як заявлено виробником, також зварюють при струмі мінімум 80 А. Виконаємо ці ж самі маніпуляції. 45 градусів між деталями. Одразу пропав. Отже, бачимо, що при такому підході у нас просто пропалюється труба. 85 А для пластини якраз добре, а от труба пропалюється. І нарешті показую правильний спосіб. Все, що нам потрібно, це нахилити електрод не на 45 градусів, а приблизно на 25-30. Тобто 70% дуги зварювальної буде плавити пластину, а 30% трубу. Ніяких коливальних рухів здійснювати не потрібно, тому що пропалимо трубу. А струм залишаємо 80-85 А, щоб розплавити пластину. І що ми бачимо? У нас вийшов акуратний, гарненький шовчик. В кінці можна ще з відривом, щоб не було кратера. А так все дуже просто і легко. Що ж ми будемо робити з непроваром? Насамперед потрібно вибити весь шлак, вичистити і збільшити струм приблизно на 85 тих самих 90 А. Так ми випалимо весь шлак і він вийде на поверхню. Не бійтеся збільшувати струм, у нас вже є наплавлений метал, тому пропалити вам буде вже тяжко. Як бачимо, шлак вийшов і можемо зачищати. Як же ж бути з пропалом? Тут все трішки складніше. Потрібно знизити струм, але приблизно десь на 75 А.
сформувати отут ванну на початку і натягувати, якби так, з відривом на трубу. І потім, можливо, вже зробити повноцінний провар. Ну, зараз спробуємо. Чому 75 ампер, а не як для профільної труби 65? Тому що електрод будемо вести з відривом, так буде краще запалюватися. Ну і розплавляти ж треба оцей метал, що ми наплавили. Так, що у нас вийшло? На початку ми не розігріли ще заготовку, а тут уже заплавив отей пропал. Тому зараз збільшимо струм десь на 90 ампер і проваримо ще до середини оце все, що сплавилося спереду. Все, пропал ми прибрали. Так, потрібно буде болгаркою попрацювати, але ж і диряху я там таку влупив на всю трубу. Як зварювати оці місця? Тут все дуже просто. Виставляємо приблизне середнє значення між пластиною і трубою струму. Це буде десь 75 ампер. Більше розплавляємо саму пластину, концентруємо дугу на пластині. І маленькими коливальними рухами, можна і без них, підварюємо трубу. Без коливальних рухів. Я буду дуже радий, якщо це відео принесе для вас хоч якусь користь. Адже наш канал для цього і створений. А ще буду вдячний, якщо за маленьку суму хтось виявить бажання стати спонсором нашого каналу. Кнопка під відео. Це нам допоможе придбати розхідні матеріали для відео, бо самі розумієте, одними електродами моноліт, закупленими по тендеру, я вам все показати не можу. Тому підписка, лайк, коментар. Дякую за перегляд. До зустрічі!